Безпрецедентний будинкопад в Одесі. Лише на початку цього року ввалилося аж 5. Чому падають будинки? Чи багато аварійних споруд у місті? Дізнавався Андрій Анастасов. Розтанув сніг, почали падати будинки. Лише за початку цього року в Одесі сталося 5 обвалів. На руїни перетворилися і пам'ятки архітектури, як от колишня гімназія на Мечникова та дім на Ніжинській. І доки робочі розбирають завали, мешканці сусіднього будинку кличуть нас до себе. Поточно то же саме, що тут у нас во всьому домі. У нас то же саме в квартирах. Оно вздулось. І може обвалитися так же, як обвалила Снежинська 16. У під'їздах скрізь здуваються стіни, а якщо зазирнути на задвірки, то видно, як три величезні тріщини немов розкололи будинок. Іронія в тому, що це теж пам'ятка архітектури, і людям заборонено самостійно щось ремонтувати. Загальний прогноз експертів – і навесні в Одесі будуть руйнування. Микола Чепелєв – архітектор. Каже, аби врятувати Одесу, за стіл переговорів треба сісти всім. Чиновникам, бізнесменам, науковцям, а на законодавчому рівні необхідно спростити узгоджувальні процедури. Підготувати цю проєктну документацію для пам'ятника архітектури – це мінімум полгода. Плюс ще потрібно пройти всі експертизи. Це вища категорія складності. Державі, в якій немає грошей, фахівці пропонують альтернативу. Гроші можна залучати за рахунок інвестпроєктів. Приміром, фасадну частину кварталу зберігати, а всередині зводити нове компактне житло. Внутрі кварталу у нас, як правило, сарай, застройка нерегулюєма. Ну, все це можна повністю вичищати. Временно відселяє людей, які живуть во внутрішніх флігелях. І там дійсно строїться сучасне, красиве житло з хорошим благоустройством. Але навіть без інвестицій чиновники могли б і мали би робити поточні ремонти. У департаменті міського господарства недоліки хоч і визнають, запевняють, що постійно контролюють стан аварійних будинків. Дома, які непосредственно можуть дати якусь подвіжку, вони під нашим наблюденням. Как поведет себя дом при стихийном каком-то бедствии, мы можем предполагать, но, к сожалению, предвидеть в ту же секунду, что сейчас произойдет и где вывалится какой-либо камень, мы не можем. Та насправді у будівлях, де навіть уже сталися обвали, мешканці роками чекають на ремонт чи відселення. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, телеканал «Інтер».